Ну і триває в нас більшість для Кременчука. Напевно, що не на такий початок матчу очікував Олександр Савицький. Втім, зараз його команда все ж таки реабілітувалася в очах головного тренера та вболівальників. 1-1 у нас вже стає рахунок. Доволі швидко користаються своєю перевагою одного зайвого польового гравця господарі. Ну і такий жвавий, приємний початок у нас в цьому поєдинку. Декілька хвилин і одразу дві закинуті шайби ми з вами побачили.